Завжди є вода. То було минулого року. Цього року вже там води немає. Екологи пояснюють, річки міліють внаслідок зміни клімату. Такі наслідки потягнули за собою ще й десятилітні вирубки лісів. І ніякого контролю немає за цим. Тобто абсолютно небагато часу пройшло і абсолютно все міняється. В першу чергу гідрологічний режим, рослинний, тваринний світ. А ще кілька років тому словацький інвестор Штефан Вальо говорив про цю проблему в краї. Кожні два роки він відвідував місця, які постраждали від повені, та відгукнувся допомогти районам Закарпаття, котрі потребували допомоги. Перечин має воду з колодцу, а колодці су наповнені пресаком з Ужгороду, з Ужу до колодцу. Практично Перечин мала воду, я сипав один день, то був рік 2009, я сипав один тиждень дамбу на берег, вода се підняла, розмила дамбу, через тиждень опять, через тиждень опять. Але замість виправляти екологічну ситуацію, людська рука продовжує діяти в цьому ж напрямку. Зараз ми підготували від різних конфесій, по крайній мірі католицька церква, вона чітко підготувала свою резолюцію, виклала свою позицію з питань захисту Боржавського гірського хребта. Екологи також піднімають питання спалювання сміття та сухостою, автомобільних шин на Великдень та продаж первоцвітів, яких в жодному разі не можна зривати. Через всі ці фактори природа неабияк потерпає, тому спеціалісти рекомендують берегти навколишнє середовище. Адже окрім повеней, можливі і інші кліматичні проблеми.